День державного прапора України на Дубенщині відбувся благодійний велопробіг стежками Смиської громади. Захід організовує вже 5 років поспіль місцева громадська організація Агенції розвитку громад «Інтонація змін» спільно зі Смицькою селищною радою та поліцейськими Смицької громади. Сьогодні ми проводимо вп'яте велопробіг стежками Смицької громади. Цей велопробіг був започаткований 5 років тому з метою об'єднання всіх сіл Смицької громади для того, щоб жителі і прилеглих сіл, і в тому числі селища Смига, вони об'єдналися під блакитно-жовтим стягом сьогодні в день державного прапора. У заході взяли участь мешканці Смицької громади, представники місцевого самоврядування та селищний голова Олександр Федоров. Також долучилися і внутрішньо переміщені українці із Запоріжжя та Харкова, представники релокованої неурядової організації «На варті». 32 роки назад Верховна Рада внесла прапор України, і сьогодні ми вже на державному рівні відзначаємо це свято. Прапор України на сьогоднішній день він відомий у всьому світі, і до нього всі відносяться з повагою. Поліцейські провели інструктаж для учасників велопробігу. Музичний супровід пробігу забезпечив місцевий дитячий ансамбль. Захід відбувся в рамках ініціативи «Інтеграційна платформа «Вчися, рятуй, живи», що стала можлива завдяки проєкту «Підтримка українського громадянського суспільства та волонтерських ініціатив», який реалізує фонд «Освіта для демократії» та громадська організація «Наше Поділля» за сприяння Національного фонду в підтримку демократії. Співорганізаторами велопробігу стали Смицька селищна рада, благодійний фонд «Рокада» та ротарі-клуб «Дубно». Ми їдемо стежками Смицької громади, показуємо як і місцевим жителям, так і внутрішньо переміщеним, і також до нас і гості з Рівного приїхали, теж долучилися до велопробігу. Стежки нашої громади, і їдемо з нашим прапором. Це символ нашої держави, який має майоріт на всіх стежках нашої громади. Тому така акція є благодійною, і вона спрямована на те, щоб кожен бачив наш прапор України. Організатори пробігу подякували захисникам за можливість організовувати такі акції та закликали підтримати збір коштів на дрони для військових зі Смиги. Попередньо придбаний громадою дрон знищили росіяни, тож хлопці якнайшвидше потребують нові очі. Таким чином учасники велопробігу поєднали корисне з приємним задля перемоги України.